Вітання всім, любі друзі, канал Vintage Geek Пошук з вами. І сьогодні у нас огляд посилки з eBay. І так, друзі, починаємо відкривати наші скарби з eBay. Сьогодні будуть цікаві предметики з всіма улюбленими, знайомими героями, так би мовити. Ну, я думаю, по назві і по прев'ю ви вже здогадалися, так? Так, і що у нас воно так прямо заклеєно, а будемо відривати отак. О, такс. Наш комплект карток. Тут серветки, це нам не потрібно. Ой, друзі, це Robocop від Topps Movie Card Series. 88 Movie Cards, 11 стікерів. Так, що я хочу сказати. Оце має бути повна колекція по фільму Robocop 2. 88 стікерів. Але шкода, що, точніше 88 карток, але шкода, що без ось цих 11 стікерів. Вони йшли, скоріш за все, наборами, такими запакованими, де є жуйка і наліпка. Так, і це повний набір, повна колекція. Ось Мерфі у нас. О, злочинці. Бодікерс Бачерс, так. Man Without a Hand. Так, 88, повна колекція Робокопа. Robocop 2 у нас це який рік, якщо я не помиляюся, 91-й має бути. Якщо помиляюсь, то, будь ласка, можете мене виправити. Ось самі круті, класні кадри. Так, карток Topps у нас сьогодні буде багатенько. Стан у карток просто ідеальний, я б сказав би так. І всі вони по номерам зібрані. 19, 20. Ну, давайте всі 88 оглядати не будемо. А ось якось отак. От буквально я тиждень, можливо, максимум 2 переглядав всі класичні частини. Я, здається, це вже навіть казав у минулому відео, коли мені приходила гра для несочки. Ну ось, Робокопчик, 88 карток, повний набір від Topps. Просто бомбезно. Не забудь підписатись та лайк поставити. Наступна коробочка. Несемося далі. Якщо всі картки, які сьогодні будуть в такому стані, в такому вигляді, це просто шикардос буде. Що тут ще скажеш? Так, о, гарненьке пакуваннячко. А я поки відкриваю, нагадаю, що Telegram та Discord канали у нас існують. Також можете завітати і туди. Опа, дивіться, пакунок, картки. І тут ми маємо, о, це в нас Бетмен. Так, саме так. Це в нас Бетмен. Уху-хух. Як вони гарно теж виглядають. Так, ну треба відкрити повністю. Ой, друзі, 185. Здається, карток тут має бути. Я вже не пам'ятаю, на монтажі точно вставлю. Яка кількість? Так. Обережно, не пошкодити. Запакували. Добре. Мене це радує. Опа. Так. І ось такі картки Бетмена. Едвард Нігма. О. Джим Керрі. Так. Від DC.
Так, це ж у нас по другому Бетмену, так? Загадочник, плющ. Вони так прикольно оформлені, вони ось тут переливаються, оцей знак, воно сріблом вкрите, але це не топс, так, номер 26, номер 27, вони теж все по порядку, 32. Клас. Клас. Що ж тут ще скажеш? Ось наш загадочник. Бетмен. Друзі, багато, я не знаю. Кожну картку, якщо я буду вам показувати, це на 2 години у нас буде відео, тому ось якимось отаким швидким темпом. Ну, бачите, самі такі крутезні кадри з фільмів, в принципі. Повна колекція. Там вони йшли по порядку, здається, також 98-99 йде все по порядочку. 105. Так, і зараз тоді подивимось, яка там картка номер завершує. І я ось так гортаю, я не бачу, щоб Бетмен Робін. Так, щоб тут були дублікати. Ага. Ось вже є дублікати. Такі картки вже були. Значить, дублікати є. Так, і ще ось така стопочка. Ну, слід буде, звісно, перебрати. Перерахувати, скільки повторок і скільки загалом карток. Бо я дивлюсь, все-таки тут вже повторки пішли. Ну, соточка, думаю, точно є, без повторочок. Так, ну тут 17-й, ну ось 119. От 100-120 точно є не повторок. Так, йдемо далі. Так, отака коробка. Велика, до речі. Що в нас тут буде за сюрпризики, за знахідки? Можливо, тут ще й бургер поклали? Ні, бургера немає. Шкода, так, це папір. Ну, картки, тут теж картки. Зараз лише відкриємо і подивимось, які саме, з якого фільму. У нас, в принципі, сьогодні все по класичному, культовому, улюбленому кіно. Пакування в 4 слої – це дуже добре. Хочу його, можливо, і довго відкривати, але зато надійно. Так, тепер ще відкрити, не пошкодивши жодну з карток. А то я такий, що можу. О, друзі, це у нас Термінатор. Мені вже в одній з минулих посилок приходили картки Термінатор 2. Так, я взяв їх, так би мовити, для тесту, так, для дослідження, подивитися, як вони виглядають. Виглядають вони круто, там їх було щось 44, здається, штучки, а тут теж більше 160 карток Термінатор 2 у нас. Ось, класичне фото. Так, Термінатор Creation. Ну тут, здається, має бути повний набір 144 картки. Тут є повторки, вже видно, але теж складені повторка з повторкою, мабуть, треба отак обережно, щоб їх теж не перетасувати. І вже потім посортувати, обрати, скільки їх точно є. Бачите, по 3 повторки йде, по 2. Клас. Стан у них бомбезний. Не знаю, мабуть, вони в таких альбомчиках і зберігалися без холдерів, тому що не видно, щоб були залапані, десь потерті.
прогнуті чи щось тому подібне. Такі, як начебто свіжа поліграфія. Але ж їм вже більше 30 років, в принципі. Так, ну, друзі, бачите, самі бачите, тут щось новеньке. Давайте подивимось, це з якоїсь іншої серії, мабуть. Так, Джон Коннор. Сара, Face of Death. More Than a Machine. Так, бачите, такими синьою такою. Ага, я зрозумів, це також вони йшли в таких стікер-паках. І от, бачите, позаду можна буде... Так, ну тут не всі картки, можна буде скласти в один великий постер, якщо всі зібрати. Ось, бачите, частини такого великого постеру. Ну та бімбочка, що ж тут скажеш? О, дивіться. Кептурик. Термінатор 2, ага, це мерч. Фотки мерчу, ось. Куртяк. Чашенція ось така колекційна. Ручки, футболки. Прикольно. Прикольно, друзі. Так. Термінатор у нас є, ну а ми йдемо до наступних героїв. Бубух, знову у нас коробочка. Коробка відкривається. Раритетка діставається. Так, опа. Попкорн. О, бачу. О! А тут у нас, друзі, навіть не картки. Так. Здається, все дістав. Щоб розбавити наше карткове відео, прийшло і трішки ігор, так? Куди ж без ігор на консольки? Опа. Ось вони. Як вони виглядають у нас? Дивіться, у нас Super Nintendo. Pac-Man 2 The New Adventure. Ну, трішки така затерта наліпка. Але позаду все нормально. Не вицвівши, знаєте, як на Super Famicom жовтіють, то тут все добре. Від Namco є така. Ну і на Sega Genesis у нас Mrs. Pac-Man. І від Tengen Mrs. Pac-Man у нас в картонній коробочці. Я, до речі, вперше тримаю оригінальний Genesis в картонних ось цих коробочках. Наскільки я правильно знаю, то це виготовлялось в Мексиці. Опа. Стан дуже гарний. Прямо чудовий з самої коробочки. Так. Сам картридж у нас теж дуже гарний стан. Наліпка все ціле. Ну, вона прям зовсім не затерта. Так, і в нас є мануал. У нас повний комплект. Повний комплект. І, до речі, Mrs. Pac-Man гра мені приходить вперше, це точно. Я навіть не знав, що вона така існує. Ну, Pac-Man це Pac-Man. Так, але це не... Хоча, можливо, це і є такий мануал чорно-білий в мексиканських виданнях. Так, ось тут просто. Які є фрукти, що можна зібрати, які комбінації, пак-бустер. Такий на 4 сторіночки. Прикольно. Вперше тримаю в руках це видання, мені подобається його стан. Ну і ще у нас ось така ось коробочка. Так, я тут свої дані трішки прикрию, але прямо підписано вручну. Марки. Не знаю, ну тут вони закреслені, одна вижила, ну щоб мені можна собі буде відліпити якось марки Сполучених Штатів. А щоб і ні. До філателії трішки. Так. І це у нас на завершення ролику. Опа, знову гарне пакування. Дивіться, дістаємо, наче як снігової кучугури. Опа. О! Це мої потеряшечки прийшли нарешті. А чому потеряшечки? Та тому що вони мали прийти ще минулої посилочки, але там якимсь чином
продавець відправив без номера відстеження. І тільки коли я до нього там звернувся, відкрив кейсик, той номер з'явився. І з'явилось, що вони на складі вже лежать там тижні 2. І це, друзі, отакі стікер-паки, не знаю, як їх правильно назвати, бустери. Супермен 3 от минулої посилочки. Хто не бачив, подивіться, будь ласка. Ось такі стікер-паки були по Бетмену у нас. А наразі Супермен 3. І ми маємо їх 8 штук. Ось, щоб вам було видно. Супермен 3 від Topps. 10 карток, 1 стікер, наліпка і 1 жувальна гумка. Ось її навіть можу нащупати. І, друзі, якщо у нас Бетмен минулої посилки був запаковані ось такі картки 89-го року, то це запаковані стікер-паки 1983-го. Як в мене чешуться руки відкрити і подивитися, що там в якому стані. Ну, я, друзі, думаю, що в принципі можна одним пакуночком пожертвувати, так би мовити. І так, Супермен 3 від Topps. 10 карток, 1 стікер, 1 жувальна гумка. Запечатана 1983 року. Смертельний номер. Ексклюзив. Ми відкриваємо стікер-пак, якому більше 40 років. Так. Ну, ось так воно виглядає. Опа. Жуйка. Жуйка у нас, ну, мабуть, куштувати я її не ризикну. І, блін, я думаю, вона тут приклеїлась, і тут повний капець картці, але ні, дивіться, відстала добре, і тут все гарно. Супермен 3. Пахне як. Є. Так. Є. Номер 79. Номер 40. Smallville High Renewing. Номер 28. Ось наша наліпка Супермена. І ще картки. Так. Номер 87. Номер 91. Номер 73. Номер 85. Ну і номер 59. Дивіться, як вони збереглися. Запаковані картки Topps 83-го. І так, мандрівники Ютубом, ось такий у нас отримався ролик. Посилочки чудові, прикольні, оригінальні і дуже в гарному стані. Я щасливий, так би мовити. А вам дякую за перегляди, дякую за ваші реакції, вподобайки та підписки. Збирайте, купуйте, шукайте, знаходьте, торгуйте, продавайте, бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і обов'язково зустрінемось.